Ще 4 країни застосували санкції проти осіб, що пов'язані з Катаром і причетні до тероризму. Про це повідомили CNN. Саудівська Аравія, Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати та Єгипет запровадили обмеження щодо 59 осіб і 12 організацій, пов'язаних з екстремізмом. Начебто ці люди заявляли, що боролися з тероризмом, тоді як допомагали бойовикам ІДІЛ. І сьогодні ж президент США Дональд Трамп призначив держсекретаря Рекса Тілерсона посередником у переговорах з арабськими країнами у справі Катара. Нагадаю, 9 держав розірвали дипломатичні відносини з Дохою через підтримку терористів та екстремістської ідеології.